18 квітня на календарі, в ефірі інформаційна програма «Час. Вечір. Добрий». Партнерство України і НАТО – міжнародний семінар. На межі руйнування замкові сходи в небезпеці. Приводять до ладу роботи з благоустрою. Рецепт довголіття – 103-й день народження. Визначали кращі гірськолижні змагання. Друге життя – облаштувати хоспіс. Нова колекція – показ мод. Ситуація на сході України залишається неспокійною. Бойовики продовжують здійснювати провокації проти сил антитерористичної операції. Ситуацію прокоментував речник АТО Віктор Шубець. Протягом минулої доби бойовики 79 разів відкривали вогонь уздовж всієї лінії фронту. Зокрема, з мінометів калібру 120 та 82 мм в напрямку Авдіївки 4 рази, Зайцевого – 3. Два обстріли позицій наших військ відбулось в районі шахти Бутівки та по одному поблизу Красногорівки, Пісків, Опитного, Березово та Кримського. В районі Тарамчука наші опорні пункти поруч з мінометами було обстріляно зі ствольної артилерії калібру 122 мм. В районі Лебединського ворог застосував протитанково-ракетний комплекс, а у Майорську та Опитному вів вогонь з озброєння БМП. Також було неспокійно в районах Луганського, Широкіного, Мар'їнки, Неверського. Тут і незаконні формування вкотре порушили режим тиші, використовуючи стрілецьку зброю та гранатомети. У Братиславі міський транспорт обліпили листівками на підтримку Савченко. У такий спосіб країна підтримує льотчицю, яка незаконно ув'язана у Росії. На оголошеннях розміщений заклик – не бути байдужими та підтримати акцію на звільнення Надії Савченко. Нагадаю, українська патріотка не припиняє сухе голодування, але вона погодилася на крапельницю. У парламентській асамблеї Ради Європи проведуть термінові обговорення подальшої долі Надії. Партнерство України та НАТО – від стратегічних декларацій до тактики практичних дій. Під такою назвою в ректораті УЖНУ відбувся міжнародний публічний семінар «Практику». Участь у ньому взяли як вітчизняні науковці, представники Збройних сил України, так і іноземні гості. Про що саме йшла мова, дивіться у наступному сюжеті. Військовий конфлікт, що триває на сході України, стан безпеки держави, перспективи політичного та військово-технічного співробітництва з країнами-партнерами – всі ці та інші питання докладно обговорили на міжнародному семінарі щодо партнерства між НАТО та Україною. Дуже важливо на шляху України до НАТО є формування думки громадянського суспільства. І саме тому такі заходи, які ми сьогодні організовуємо і на майбутнє, мають дуже велике значення і є витребувані в українському суспільстві. Співорганізатором заходу виступило почесне консульство Литовської Республіки у місті Ужгород. Його керівник, виступаючи перед присутніми, зазначив, Литва всіма силами сприяє бажанню України бути у європейській спільноті, зокрема і вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Посольство Литовської Республіки впродовж 2015-2016 року є контактним посольством НАТО в Україні. Тому ми намагаємося робити все від нас залежне для реалізації ідеї, концепції про натовського курсу зовнішньої політики України. На заході також були присутні військові представники Литовської Республіки, які розповіли про шлях входження їхньої країни до НАТО. Водночас військові запевнили присутніх, Північно-Атлантичний альянс – це не тільки військовий союз, але й стимул до покращення обороноздатності своєї країни, а також зовсім інший погляд на європейські цінності та демократію. Ми будемо мінятися, пространство, западне пространство, которое имеет свои ценности, свой взгляд на демократию, свой взгляд на гражданское общество. Згадали військові про допомогу Литви у формуванні нової армії України. Зокрема, 50 військових офіцерів Литовської Республіки проводять навчання на українських полігонах, тим самим готуючи Збройні сили України на рівні стандартів НАТО. Румунія вже скоро може стати членом Шенгенської зони. Окрім Румунії, всі вимоги ЄС виконала також Болгарія, яка вже скоро приєднається до Шенгену. Європейська комісія вважає, що Софія і Бухарест виконали всі вимоги для приєднання до Шенгенської зони. Для остаточного вирішення цього питання необхідно одностайне прийняття рішення всіх держав-членів ЄС, зазначила представник прес-служби Єврокомісії Міна Андрєєва. До цього часу багато європейських лідерів неодноразово заявляли, що шенгенський безвізовий простір перебуває під загрозою через міграційну кризу, з якою зіткнувся Євросоюз, пише «Укрінформ». Міграційна криза змусила багатьох тимчасово внести прикордонний контроль на своїх кордонах.
Румун та українець намагались вивезти із Закарпаття до ЄС цигарки вартістю понад 27 тисяч гривень. Після проведення поглибленого огляду автівок Audi A6 та Ford Mondeo на митниці виявили тютюнові вироби вітчизняного виробництва з марками акцизного збору. У румуна виявили незаявлені та приховані від митного контролю цигарки Marlboro Gold, Marlboro та Oris загальній кількості 1200 пачок. Українець приховав у спеціально обладнаному та пристосованому сховищі 120 пачок цигарок LD Red. Наразі складені протоколи про порушення митних правил. Цигарки та транспортні засоби вартістю майже 109 тисяч гривень вилучили. Купив кота в мішку. У Мукачеві чоловік придбав автомобіль з перебитими номерами кузова. Від коментарів ошуканий відмовився, поза камеру розповів, що автівку «Opel Corsa» купив у знайомого. Транспорт був під двома арештами, коли закінчився термін останнього, приїхав переоформляти автомобіль на себе. Тоді й виявили перебиті номери кузова. Всі огляди транспортних засобів має проводитися виключно експертами МВС України. І при даних моментах, щоб забезпечити громадян від автошахрайства, постійно, практично виявляються автошахраї, де добровільні надбувачі попадають в такі халепи. От і на даний момент є тому приклад, транспортний засіб, де є виявлені ознаки підробки ідентифікаційного номера кузова. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальну справу. Власника автівки розшукують, він буде відповідати перед законом. А от чоловік, який купив автівку з перебитими номерами, залишиться і без грошей, і без автомобіля. Тож правоохоронці радять усім перевіряти реєстраційні номери машин перед покупкою. На межі руйнування. В обласному центрі більш ніж столітні замкові сходи в історичному центрі міста можуть розвалитись. І причина не у їх віці, а в тому, що один з власників сусідньої земельної ділянки почав будівництво. Камінь чоловік видобуває із замкової гори. Чим це загрожує історичній пам'ятці? Дивіться далі. Старовинні замкові сходи, які з'єднують вулицю Підградську з греко-католицьким собором, що на Капітульні, вже стали родзинкою Ужгорода. Однак через людський фактор сходи на межі зникнення. А все через активне будівництво, яке ведеться біля самих сходів. Приватний власник, який має тут будинок та земельну ділянку, вирішив облаштувати свою територію. Та от його дії загрожують знищенню більш ніж столітніх сходів. Зокрема, чоловік видобує камені з замкової гори, чи може створити надзвичайну ситуацію, адже над замковими сходами проходить старовинний мур, який в будь-який момент може зсунутись. У міській раді кажуть, спеціальна комісія вже побувала на місці події, а в результаті виявилось, що будівництво ведеться самовільно і не погоджене із міською радою. На минулому тижні ми комплексно з усіма причетними службами вийшли на місце розібратися, що ж там власне відбувається. Дійшли однозначно висновку, що будівельні роботи ведуться без дозволу власне на будівельні роботи і, що найважливіше, без відповідного проєкту. Замкові сходи вже не одне десятиліття – справжня родзинка обласного центру. Як розповідає відомий закарпатський туризмознавець Федір Шандр, ще декілька років тому туристи, які приїжджали до Ужгорода, розпочинали свою екскурсію саме цими сходами. Однак через відсутність належної автомобільної парковки вони втратили популярність. Власне, для туриста, коли вони йдуть тими сходами, це одна із хороших атракцій анімації. На жаль, вона використовується дуже мінімально і з малим потенціалом. І це пов'язано, в першу чергу, з відсутністю паркінга для колишніх, де були колись туристичні автобуси, стояли по вулиці Підградській, біля Перечинського вокзалу Ужгороді, то відповідно там зараз хаотична торгівля, там закриті вхідні брами і туристичні автобуси, туристичні групи повністю оминають ці замкові сходи. Реанімувати замкові сходи минулого року вирішила студентська молодь, розмалювавши їх кольоровими фарбами. Однак це не надто врятувало ситуацію. Наразі спеціальна комісія оцінює збитки, завдані нелегальним будівництвом. Самому ж власнику подібні дії можуть загрожувати не тільки штрафними санкціями, але й судовим позовом та відкриттям кримінального провадження. У Тячівській Тересі шукають можливість облаштувати хоспіс. Будівля для цього є, от тільки вона потребує капітальної реконструкції. Але це набагато дешевше, ніж зводити соціальний об'єкт з нуля. На місці був мій колега, він і продовжить тему. Майже в центрі селища заростає чагарником капітальна будівля чеського періоду. Це колишня лікарня, де поправляли своє здоров'я жителі навколишніх сіл. Проте вже 15 років вона руйнується просто на очах. За допомогою чеських партнерів з краю Височина місцеві планують дати друге життя будівлі колишньої лікарні. В планах відновити будівлю та на її місці зробити хоспіс для престарілих.
Ідея створення будинку престарілих виникла давно, та й подібного закладу на Тячівщині нема. Найближчий знаходиться у Виноградові. Ми маємо у будинку таку споруду з таким капітальним фундаментом, капітальними стінами, але, на жаль, значить, яка не використовується і в дуже занедбаному вигляді. Ну, але для того, щоб побудувати там хоспіс, одних бажань наших мало, для того треба, я думаю, ну, мінімум там 10 мільйонів гривень, щоб його відновити і, звісно, створити інфраструктуру необхідну для того, щоб там функціонував такий соціальний заклад. Тільки в селищі одиноких престарілих набереться з десяток, стільки, що не в кожному багатотисячному селі району. Заклад, якщо плани вдасться реалізувати, зможе розмістити до 150 стареньких. За ними доглядатимуть 70 соціальних працівників, а це додаткові робочі місця. Проте без партнерської допомоги, побоюється селищний голова, ідея так і залишиться на папері. Без чехів буде важко. Я думаю, на умовах співфінансування ми готові знайти гроші у селищному бюджеті, але самі своїми коштами, своїм бюджетом ми таку велику роботу не зробимо. Відновлення історичної будівлі, яка продовжує занепадати, може вирішити одразу кілька проблем селища, наголошує очільник громади. Плюс цей благоустрій центральної частини Тересви. Готові звертатися у всі органи про допомогу, які треба, значить, у наші органи влади, значить, міжнародні організації, що треба, щоб дійсно цьому питанні допомогли. Бо шкода таку споруду, тим більше, що вона ще історична споруда. План реконструкції і створення соціально важливого закладу віднедавна перетворився на завдання номер один. Тож всі зусилля в майбутньому спрямують на реалізацію задуманого. В Іршаві тривають роботи з благоустрою. В зелених зонах висаджують квіти, прибирають кладовища, кипить робота і в міському парку. Не забули про благоустрій пішохідної зони. Як тривають роботи, бачили мої колеги. Робота в центрі міста кипить з самого ранку. Комунальні служби прибирають та приводять до ладу зелену зону. А щоб освіжити клумби, жінки взялися висаджувати квіти. Анюта не лезли. Маргаритка. Чорнобривці посіяли. До міського суботника долучились і працівники будинку культури. Взялися за прикрашання площі перед своїм закладом. Квіти тут – головний елемент декору. От жовто-сині квіти. Білесенькі з синім, червоного. От глобус ми зробили, зелені обсадили. Хочемо, щоб Іршава була красива. А от працівники міської ради вийшли на прибирання одного із кладовищ. Крім розчистки під'їзної дороги та території, вирішили очистити ще й нещодавно розширену зону. Це вже четвертий вихід наш на кладовище і в міському парку. Хотілося б ці два об'єкти привести до належного стану. Дуже значна кількість робіт проведена в міському парку. Значить, ми підсипали, вирівняли площу глиною значні, особливо в районі Мотузького парку, провели покраску всіх ігрових споруд. Ну і дуже сподіваюся, що вдасться нам протягом максимум 2-3 тижнів заасфальтувати всі доріжки. Проводили роботи і в центральному парку. Тут побілили дерева, а старі пеньки викорчували. Все для того, аби в скорому часі, як тільки офіційно запустять мотузковий атракціон, парк перетворився на справжню зону відпочинку для містян та гостей Іршави. Не забули і про благоустрій пішохідної зони. Ті тротуари, які не оновили раніше, активно приводять до ладу зараз. У центральній частині, ну, скажімо так, на трієчку, можливо, ми вже привели в порядок, а бічні вулиці, мається на увазі, і виходи з міста, це треба ще попрацювати. Наприклад, абразивний завод має порядка 400 метрів тротуару прилеглої території до центральної вулиці, що йде на Ільницю. Досягнуто домовленості з ними, що за свій рахунок вони відновлять тротуар, до роботи вже приступили. Така ж робота ведеться і на 400-метровому відрізку тротуару Сандерс-Іршава. Порозуміння з підприємцями та спільна робота дають свій результат. Іршава перетворюється на очах і з кожним роком її зовнішній вигляд стає дедалі привабливішим. Стосовно розпочатого благоустрою, планують завершити його до свята Воскресіння. Закарпаття – одна з кількох областей України, де зберігається природний приріст населення, тобто народжуваність перевищує смертність. Середня тривалість життя закарпатців – 71 рік. Тут найнижчий середній вік населення з усіх українських регіонів. У жінок – 38,5 років, у чоловіків – майже 35 років. По Україні, відповідно, 43,38, повідомляє Радіо Свобода. Середній розмір домогосподарства на Закарпатті – 3,5 людини, середня кількість дітей – майже двоє. Цікаво, що на Закарпатті суттєво зростає число дітей, народжених поза шлюбом. У 2014 році таких було 22%, коли у 2000-му лише 13,5.
103 роки сьогодні виповнилося жительці Ужгородщини. З цією датою бабусю привітали не лише рідні. Від народного депутата Василя Петьовки іменинниці вручили газову плиту. Довгу жительку такі привітання вразили до глибини душі. Бабуся каже, приємно, що про таких, як вона, на Закарпатті пам'ятають. В гостях у ювілярки побували і наші журналісти. Життя прожити не поле, перейти, мовить народне прислів'я. Ці слова відомі, як ніяк, нашій сьогоднішній іменинниці. 103 роки виповнилося Уляні Олександрівні. Все життя вона працювала тяжко, однак всі свої труднощі долала щирою вірою в серці до Бога. Цьому навчає сьогодні своїх дітей, внуків, правнуків і прапраправнуків. Ніколи не опускати руки, не скаржитися на життя і просити в Бога кращої долі. Такі настанови від бабусі рідним. Вона прожила понад століття, сама виховувала двох дітей, бо чоловік загинув на війні, працювала, не покладаючи рук. Вчила дітей по-чесному жити, вірити в Бога, до церкви ходити, не нервувати і добре харчуватися. Поруч з ювіляркою рідна донька Гізела каже, хоча мама виховувала їх одна, їм ніколи не бракувало батьківської любові, уваги і тепла. Мамі одній важко було виховати двох дітей. Щоб заробити на життя, потрібно було тяжко працювати. Мені було 12 років, коли я допомагала мамі торгувати на ринку, щоб купити комбіжир, маргарин із сала свинини, рослинної олії та іншого жиру, яким при Союзі в армії годували солдатів. Хліб можна було купити тільки в Ужгороді, до якого не їздили автобуси, тому доводилося ходити пішки та ще й на плечах носити важкі рюкзаки. Треба було якось виживати. 18 квітня Уляні Олександрівні виповнилося 103 роки. У рідних і в самої ювілярки на очі навертаються сльози. Приємно, кажуть, що людей, яким доля дарувала багато років, пам'ятають і шанують. Прекрасною датою, днем народження, від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки, здоров'я вам, щастя, родинного тепла, затишку. Бачу, у вас прекрасні діти, прекрасні внуки, які з вами поруч. От. Здоров'я вам ще. І всього-всього самого найкращого, щоб ми побачилися ще й на слідуючий рік. Газова плита – річ вкрай потрібна в господарстві, кажуть рідні ювілярки, адже до цього вони 25 років користувалися старими приладами. Однак найбільше радує те, що про єдину довгожительку Ужгородського району не забули. Увага і кілька щирих слів – найкращий подарунок на 103-й день народження. Василь Васильович Петьовко так дотримує старших таких пожилих людей. І спомінає, ми дуже раді. З нетерпінням чекає довгожителька на зустріч з рідною сестрою Єлизаветою, якій 96 років. Хоча Уляна Олександрівна вже кілька років не може ходити, часу вона дарма не гає. Щодня читає Біблію, іноді за читанням священної книги може провести весь день. Щирій молитві вчить і свою маленьку праправнучку. Ганнуся, молодша від Уляни Олександрівни, на 100 років. Ой! Вершина Карпат 2016. Гірськолижні змагання під такою назвою провели цими вихідними на Драгобраті. Участь у них взяли близько 120 спортсменів, серед них юні лижники, вихованці дитячих юнацьких спортивних шкіл. Організатори кажуть, жодних внесків за участь не брали. Переможці змагань, крім емоцій та вражень, отримали медалі, кубки та цінні подарунки. Пройшли змагання за підтримки народного депутата Василя Петьовки. За підтримки народного депутата України Василя Петьовки та за ініціативи неодноразового чемпіона України з гірськолижного спорту, майстра спорту та колишнього члена збірної України Павла Цібеленка на горі Драгобрат відбулись змагання під гаслом «Вершина Карпат-2016». На сьогоднішній день ми провели змагання з 120 учасниками, котрі всі буквально доїхали до фінішу. Це хороший результат для того, щоб постановщик траси грамотно поставив цю трасу. Умови нам фактично дозволили до такого часу провести ці змагання. Трасу продумали заздалегідь, каже пан Павло. Адже змагання серйозні, тому і умови мали бути відповідні. Ніяких внесків за участь не брали. Змагання безкоштовні, додає організатор. Траса гігант, слалом гігант. Як бачите, учасники також у нас змагання проводяться безкоштовно. Запрошуємо
У нас зараз прибули діти з Славська, Верховини, Богдан, учасники є, діточки віком від 2000 до 2006 і молодші роки. Цього року у змаганнях взяли участь 120 спортсменів. Найменшому – 5 років, а найстаршому – 70. Незважаючи на свій вік, пан Олександр на спуску показав справжній майстер-клас та поділився з нами враженнями. Займався всіми видами спорту, але це і найбільше подобається. Ну і займаюся, якщо рахувати, десь 55 років. Змагання дуже гарні, організація хороша, умови хороші. Так, як треба. На вищому рівні все. Ну а поки всі спортсмени не завершили катання, ті, хто спустився, змогли зігрітись гарячим чаєм та смаколиками. Учасників поділили на вікові групи – юнаки і дівчата та їхні наставники-інструктори із спортивно-дитячо-юнацьких шкіл. Здавати позиції ніхто не збирався. За участь у змаганнях і член збірної команди України Василь Теличук. Він розповів, для чого потрібно проводити такого роду змагання. Насамперед потрібно для того, щоб розвивати гірськолижний спорт на Україні. І дійсно дуже дякуючи організаторам змагань, що проводять, що є бажання, що лишається того ентузіазму. І таким чином в майбутньому надіємося, що поміняється на краще і буде більше знати про горні лижі, цікавитися, бажаючих буде. Щодо самої гірськолижної траси, учасник змагань каже, траса була нелегкою та відповідала усім стандартам. Враховуючи погодні умови, насамперед період, коли змагання проводяться, скажімо, змагання провели чудово. Траса була належним чином, відповідала, скажімо так, європейському рівню, жорстко. Саме основне, конкуренція була здорова така, напряжна. Переможці змагань, крім емоцій і вражень, отримали медалі і кубок «Вершини Карпат-2016» та цінні подарунки у вигляді спеціального лижного спорядження та аксесуарів від організаторів змагань. В Ужгороді відбувся показ нової колекції Вікторії Гресь. Відома дизайнерка представила круїзну колекцію, повністю присвячену літньому відпочинку. Що ж буде модним у новому сезоні, дивіться у сюжеті. Ужгород на мить перетворився в справжній центр української моди. І це не дивно, адже свою нову колекцію містянам представила відомий український дизайнер Вікторія Гресь. Аби глядач міг побачити все на професійному рівні, до заходу готувалися заздалегідь, розповідає організатор модного показу Роберт Левицький. Коли є хороша команда, то, скажімо, все інше стає просто технічним, так? Ось, прекрасна команда Вікторія Грейс, прекрасна команда Олексій Залєвський, Альона Амбантела. Тобто, в принципі, з цією командою приємно було працювати. І я думаю, що в майбутньому ми будемо дивувати Ужгород не один раз. Навіть в кризовий час Вікторія Грейс продовжує плідно працювати та дивакувати своїми новими колекціями. Остання не стала винятком. В Ужгороді дизайнер представила круїзну колекцію, повністю присвячену літньому відпочинку. Показ вирішили зробити. Вдохновение. Я что-то случайно шла и осознала, что не делала 20 лет ничего в городе, и мне захотелось сделать. Просто такой посыл творческий. Женщины всегда любят белые платья, их много не бывает, поэтому это мое, скажем, то, зачем ко мне ходят. Белые платья, я давно в Ужгороде их не показывала, именно в таком ракурсе коллекцию, и нам захотелось сделать. До постановки показу моделей, якими виступили 15 ужгородських дівчат, готував вже відомий українському світу моди режисер, а також дизайнер Олексій Залевський, який не перший рік співпрацює з Вікторією. Як розповідає сам, для Ужгорода це дійство має досить велике значення, адже для закарпатських моделей це шанс проявити себе. Віка попросила її допомогти в качестві режисера-постановщика дефіле, і я от приїхав спеціально за 2 дні. И мы поработали с местными моделями, чтобы они профессионально показали Вікіну коллекцию. История Вікторії Гресь та Ужгорода розпочалась ще в далекому 1987 році, коли їй запропонували стати художником з костюмів в Закарпатському музично-драматичному театрі. У 1993 році Вікторія відкрила в Ужгороді свою дизайн-студію, а в 1995 році саме в обласному центрі Закарпаття відбувся перший показ колекції Вікторії Гресь. І ось вона знову у своєму вже рідному місті. Таким побачимо.
побачили день сьогоднішній, журналісти нашого телеканалу. Дякую за увагу. Побачимось на цьому ж каналі.